Зустріти як рідних та доправити в безпечне місце. Щовечора на залізничному вокзалі Дніпра волонтери зустрічають стареньких та людей з інвалідністю, які тікають з палачих регіонів. Найчастіше їх привозить евакуаційний потяг «Покровськ-Львів». Спочатку всіх розміщують в тимчасових притулках, а потім волонтери намагаються знайти для нужденних довгострокову домівку подалі від бойових дій. Наш наступний сюжет – про українців, на чию старість випала війна. Про тих, хто на милицях і у візочках, рятуючись від ворожих обстрілів, годинами страждає в залізничних вагонах. Пан Володимир починав з робочих, мав цікаве життя та виростив двійко донечок. Мешкав у Краматорську, мав квартиру та машину. 4 роки тому зламав ногу. Кістки чоловіка не змогли правильно зростись. З тих пір Володимир не ходить. Війну зустрів поруч із рідними. Коли ситуація в місті загострилась, молодша донька евакуювала батька до Дніпра. Сама залишилась під ворожими обстрілами в Краматорську. Я там в квартирі, мені якось було нормально. А за дочку переживала, на що кимня торговий работник уходить, у неї магазинчик на ринку. А його стріляють, та думаю, вдруг в нього попадеться. Переживав, звісно, тільки мені хочеться вилечитися. Тільки в мене і машина є, все є. А водити не можу, тому що нога заодна не дійсує. А може мене вилічать. А у 87-річної Ганни більше немає про кого турбуватися. Її близьких рашисти безжалісно переїхали танками. 3 дітей погибло, муж погиб, середня погибла. І я одна залишилася, моя дитка. Одна, нема мені куди ні їхати, ні йти. І мене оце сусіди оформили сюди, одиноко. Нема, хата лежу, обалдять, я перелякана, діточка моя. Мене страх бере, як оце їде танка там чи що-небудь. Такі, як Ганна та Володимир, кілька тижнів переводять дух у Дніпрі в центрі для людей з інвалідністю та похилого віку. Його створили з початку Великої війни. Уже пройшло у нас 1137 чоловік на сегодняшний день, и мы оказываем помощь как социальную, так и на сегодня уже реабилитационную. Мы людей принимаем, проводим гигиенические обработки, если это необходимо, размещаем их. У центрі «Океан добра» всі люди транзитом. Тих, кого не забирають родичі, волонтери евакуюють подалі від гарячих регіонів. Трапляється й таке, що одразу з евакуаційного потягу лежачих переміщують на інший. Усіх стареньких та немічних транспортують спецпоїздами. Сьогодні евакуюємо 30 людей, 14 ми зняли з потяга евакуаційного «Покровськ-Львів». Вони зараз знаходяться тут на платформі, і ще 16 ми привезли з центру тимчасового прихистку. І з цих людей, якщо я не помиляюсь, 13 лежачих і 17 на візочках або на ходунках. Серед тих, хто на візочку, і пані Галина. Родичі жінки мешкають по всьому світу. От тільки в Україні вона залишилася одна. Ой, дуже страшно, дуже страшно. Я жила одна, ну как, у меня был соцработник, она ко мне ходила, она меня кормила, она меня все делала. Я ей очень благодарна за все, я всем благодарна за все. Так не хочеться уїжджати. Переважно стареньких та маломобільних евакуюють волонтери «Восток-СОС». Своїх пасажирів обов'язково супроводжують. Уже втретє співпрацюють з волонтерами «Восток-СОС» і лікарі без кордонів. Цього разу іноземні добродії відповідальні за безпечний трансфер. У вагоні потягу за потреби годують та переодягають людей. Крістофер – один з волонтерів. Він більше 20 років евакуює людей з гарячих точок по всьому світу. Ми евакуювали 1100 людей зі Сходу, Краматорську, Бахмуту, Покровська, до Києва, Львова, Тернополя. Також ми маємо машини швидкої допомоги. Ще раніше ми евакуювали 400 людей машинами швидкої. Це
Цей спецпотяг вирушить до Києва, де всіх стареньких заберуть до будинку для літніх людей. Там вони вже будуть обживатися. А поки тут на вокзалі ніби й немає тих годин очікування, вимушені мандрівники підтримують один одного та дякують своїм рятівникам. А пероном лунає пісня «Наша, українська» з натяком для рашистів. Ти ж мене підмалула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. За декілька хвилин потяг рушить до столиці, а завтра прибуде новий, а це нові врятовані життя. Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».